Шановні панове, пані, звичайно, актуальний заклад, захід і тематика, яка сьогодні тут обговорюється. Якщо Іван Крулько, мій колега, говорив більше про всю державу, як керівник так, профільного міжфракційного об'єднання, я би хотів сказати про те, що болить мене. Мене болить, в першу чергу, Черкащина. Я депутат-мажоритарник, обраний шляхом самовисування. 198 округу, але не обмежую свою діяльність тільки Смілою Кам'янкою. У мене була ця Черкащина, яка загально відома всьому світові, ну і в першу чергу українцям, які проживають в всьому світі, Богданом, могилою Шевченка, Холодноярським краєм. І аби спонукати підприємців, інвесторів до того, щоб вони залучали свої кошти на розвиток, в першу чергу, туристичної інфраструктури, хоча не тільки цим обмежуються, звичайно, наші можливості. Вперше в цьому році, за результатами попереднього року діяльності, я звернувся письмово до всіх, без винятку послів держави, які представлені в Україні, керівники міжнародних організацій, з проханням, з пропозицією відвідати Черкащину. Тобто я позайняв позицію типу, нічого тут такого суперрозумового немає, але виявилося, що ніхто цього до чого ніколи не робив. Ви, кажу, все рівно ж, як посли своїх країн, мусити чи мали би відвідувати нашу країну час від часу, об'їжджаючи особливості, край, кожен, щоб подивитися. То включіть свою програму перебування, маршрут на Смілу через Корсунь-Шевченківський Кагарлик, а будете повертатися назад через Черкаси, через Канів, зайти в Чигирин. І поступово для багатьох послів іноземних країн, ну, немає принципової різниці, оскільки це природньо, коли посли закордонних країн дбають про те, щоб їхній бізнес в цій державі почував себе комфортно, затишно і отримував прибуток. Але для бізнесмена неукраїнського походження немає принципової різниці, на мою думку, де отримувати прибуток. Це природньо, що підприємець ставить за собою мету отримання прибутку, і чим більше цього прибутку він отримає, звичайно, це для нього краще. Чим більше він отримує, вкладе інвестиції, тобто завдання будь-якого керівника центрального органу влади, регіонального органу влади, народного депутата, який хотів би, щоб його край, який він представляє в парламенті, почувався краще, ніж інші, залучати цих підприємців туди. Але тільки, мені здається, українець за походженням, хоч би в нього чверть крові був українець, буде зацікавлений в тому, щоб і заробити кошти, і популяризувати свою Україну. Власне, з цією метою я звернувся до всіх цих послів, а зараз не мав просто морального права не прийти до вас, користуючись тим, що це перший форум. Я переконаний, що це далеко не останній, ми будемо це культивувати в силу своїх можливостей, а ми з головою ВКВР постійно контактуємо. І ну, до 5 поїздок спільних здійснюємо протягом року до наших громад за кордоном. Ми постійно про це говоримо, щоб в першу чергу подали кошти це. Хочете популяризувати Холодноярський край? Нема питань. Він розміщується між Чигиринським і Кам'янським районами Черкаської області. Є низка населених пунктів, де люди масово просто приїжджають. Тобто на вшанування пам'яті холодноярських героїв щороку приїжджає по різним оцінкам від 5 до 10 тисяч людей, які протягом кількох днів, ну, просто, вибачте, мені немає де навіть мешкати. Кількість місць перебування, проживання настільки мала, що вона не може забезпечити цих людей. Це предмет для інвестицій, звичайно. Я розумію там про проблеми, які в нас виникають з дорогами, наприклад, але навіть, щоб ви розуміли, в цьому році, уже станом на сьогоднішній день, я член бюджетного комітету, який Іван, ми періодично цю тематику відстежуємо і погоджуємо перелік цих доріг, які мають робитися в цьому році. У нас на Черкащину вже є 950 мільйонів гривень на дорогу. Тобто ми розраховуємо, що основні магістралі, які перебувають, на превеликий жаль, в найгіршому становищі, будуть в цьому році полагоджені. Це напрямок зі Сміли до межі Кіровоградської області, до Кам'янки, про яку я щойно говорив. Це відрізок між Смілою і Черкасами. Це напрямок між Золотоношою і Черкасами. Це найбільш ходові дороги, які зв'язують вузол доріг на Кіровоград, на Кременчук – це один напрямок, на Полтаву – другий напрямок, і через Умань, Шполу – виїзд на Одесу.
Бо, звичайно, ніякого туриста, ніякого потенційного інвестора ти не залучиш, коли дороги перебувають в такому стані, якого не перебувають, на жаль, на сьогоднішній день. В наступному році, з 1 січня 2018 року, вступає в силу закон про державний дорожній фонд. Питання, яке відношення не має до, знову ж таки, до нашого теми, нашого говорення, пряме. З 1 січня наступного року з кожним роком буде збільшуватися, причому це вже формула, це вже не штучний ручний метод управління бюджетними процесами. 50% всіх надходжень, які збираються з доріг, з мита на акцизи, на паливо, там, на шини, 50% з наступного року буде йти цільово на дороги державного і місцевого значення по чіткій формулі. З наступного року, після 18-го, з 19-го року 75% і в 20-му році сума буде складати 100%. Тобто ми можемо говорити на сьогоднішній день, що в 20-му році на дороги державного значення місцевого в Україні буде виділятися мінімум 60 мільярдів гривень. Це дозволить нам вирішити дуже важливу проблему сполучення, бо це для будь-якого інвестора питання номер один. Про сільське господарство я не буду вам розповідати, це загальновідомо. Перелік областей, де найкращий в світі чорнозем, і серед них, безперечно, є Черкаська область. Ліси, річка, Дніпро. Ми, до речі, зараз дуже активно працюємо в парламенті з депутатами, які, межі округів, яких межують з Дніпром. Оскільки, коли ми говоримо про дороги, про їх жахливий стан, ми ще розуміємо, чому вони так сталися. Крім того, що немає коштів, є ще велика проблема, коли агротрейдери їздять величезними машинами, які далеко виходять за межі тих норм, які, по яким будувалися колись в Радянському Союзі, прийшовши ці дороги. І ми шукаємо альтернативні варіанти, і серед один з основних альтернативних варіантів – це зробити Дніпро судоходну річку. Це непросте питання, і ми буквально, до речі, в червні місяці плануємо зробити спільний виїзд всіх депутатів межі округу, які виходять на Дніпро, вздовж з Києва, і поїхали до самого низу, щоб подивитися, як в межах тих річки Дніпр, де на яких відрізках вона замулена, де треба зробити якісь серйозні інвестиції з боку держави, а де достатньо якогось впливу місцевих органів влади, щоб диверсифікувати потоки переїзду сільськогосподарської продукції, та не тільки сільськогосподарської продукції. Тобто це такі напрямки, про які ми вже сьогодні можемо говорити. Виявляється, що у нас, ми унікальний ще край тим, що у нас є два дуже серйозних кар'єра гранітних, по яким, ну, не кожна, далеко не кожна область має такої якості можливість виготовлення щебеня, а саме цей щебень є основою будівництва нормальних доріг. Депутат-мажоритарник – це така людина, знаєте, не важливо, що я кандидат історичних наук і магістр державного управління. Якщо ти хочеш адекватно представляти інтереси своєї громади в парламенті, то ти змушений поступово розбиратися і в медицині, і в соціальних всіх питаннях, всім, з чим до тебе приходять люди. Поступово я розібрався в дорогах. Я чого так більше увагу цьому приділяю, тому що без цього, на жаль, ніяк. Людина, яка не може протягом 2 годин проїхати 200 кілометрів, малоймовірно, що поїде до тебе в регіон інвестувати кошти. Ми знайшли прекрасного інвестора, який був готовий буквально ще місяць тому встановити величезне підприємство для виробництва сонячних батарей на території Смілянського району. От він сказав, зайняв просту позицію. Бо я вам розказав, що дороги в цьому році будуть. Я кажу, от зробиш дороги в цьому році. Наступному я тобі обіцяю, що ми можемо не просто там, знаєте, зробити якісь експериментальне виробництво. Він каже, я готовий на 60 гектарах розмістити сонячні батареї і зробити підприємство, яке може продавати цю електроенергію в багатьох регіонів. Тобто я, користуючись нагодою, закликаю вас, я публічна людина, я відкрита людина, я є там в Фейсбуці, ніколи, до речі, не був в контакті, і в однокласниках, не знаю, добре це чи погано, але мені не приходиться сьогодні розривати стосунки з своїми колегами, всі мої колеги уміщаються в межах Фейсбуку і особистих зв'язків, готовий відповідати з багатьма з керівниками українських громад за кордону, комунікую в онлайн режимі, як маю тільки на це можливість. Будь-яка ідея, яка вам сподобалася, контактуйте зі мною, немає можливості говорити по мобільному телефону, це ідеальний варіант, щоб отримати відповідь. Все, що ви придумаєте, доброго зробити, що передбачає підняти гордість українського краю, підняти славу нашої історії, думати ще на майбутнє, знайде у мене для вас підтримку і не тільки у мене.
Дякую, що ви є. Закликаю вас продовжувати свою благородну місію. Отримуйте прибутку, заробляйте в Україні. Ну і заохочуйте українських підприємців робити бізнес в країнах вашого теперішнього перебування. Я думаю, що ці горизонтальні і вертикальні зв'язки будуть тільки на користь всьому світовому українству. Слава Україні!